Доброго дня, в ефірі новини у студії Ірина Аріон. Дитячо-юнацький оздоровчий комплекс «Чайка» Хмельницької міської ради, що в Головчинцях Летичівського району, сьогодні перевіряють на готовність до початку літнього оздоровчого сезону. На місці працює робоча група із представників 7 управлінь області, зокрема надзвичайники, медики та освітяни. Табір «Чайка» – один із 10 оздоровчих комплексів на Хмельниччині, які проінспектують протягом цього тижня. Результати оприлюднять 23 травня. Мій колега Юрій Курочка наразі перебуває у селі Головчинці. Про результати перевірки першого дитячо-юнацького оздоровчого закладу розповість у вечірніх випусках новин. У Хмельницькому сьогодні з 10 до 17 години хлорують воду. Це роблять задля її знезараження та промивки водопровідних труб, пояснив головний інженер комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхалець. В обласному центрі воду знезаражують двічі на рік – восени та навесні. Для цього у неї додають в 10 разів більше хлорактивної речовини – 10 міліграмів на літр. Перший етап промивки – це передбачає випуск води із водопровідних мереж, тому, може, десь сьогодні наші абоненти бачать, що вода витікає. Ми спустошуємо мережі, і заодно це є промивка, тому що при залповому випуску води із мереж проходить видалення нальоту, плівки, який може утворюватися на трубопроводах. З 10-ї години в водонасосній станції подаємо воду вже з підвищеним вмістом гіпохлориту натрію марки А, яку ми використовуємо як знезаражуючу речовину. І далі ми робимо таку витримку її в мережах. Третій етап – це випуск води з підвищеним вмістом гіпохлориту. Станції вже переводимо на звичайний режим роботи. Моя колега Ольга Нісміянова побувала на 9-й водонасосній станції міста Хмельницького. Тож, як і де відбувається процес хлорування водопровідної води, вона розкаже у вечірніх випусках новин. Воду у річці Случ у Красилові сьогодні перевіряють працівники Держекоінспекції у Хмельницькій області. Про це повідомила завідувач сектору зв'язків із громадськістю Держекоінспекції Наталія Сологуб. Лаборанти візьмуть зразки води для проведення досліджень. Їхні результати будуть відомі через 5 днів. Нагадаю, 13 травня у річці Случ загинула риба. Про це повідомила жителька Красилова Наталія Вишневська. Народний аматорський театр «Дзеркало» проводить фінальні репетиції перед виступом у реабілітаційному центрі «Берег надії». Театр діє при Хмельницькому міському будинку культури. Нещодавно актори повернулися з польського Кракова, де на 5-му міжнародному фестивалі українського театру здобули гран-прі серед аматорських колективів. Переможною стала вистава «Ніч проти Івана Купала». Із акторами спілкувалася моя колега Ольга Нісміянова. У театрі «Дзеркало» репетиція. Колектив готується до виступу у реабілітаційному центрі «Берег надії». Його підопічним актори представлять виставу «Історії з коробки». Ми намагаємося контактувати та допомагати людям з певними обмеженими можливостями. Там ми вже виступаємо в другий раз. 2 роки тому назад ми виступали з нашою виставою «Рок-н-рол на закаті». Театр при Хмельницькому будинку культури був заснований 1953 року. За 65 років історії театру відбулося понад сотню прем'єр. Акторами стали понад 1000 хмельничан. Одна з останніх, найбільш вагомих перемог – це гран-прі 5-го міжнародного фестивалю українських театрів «Схід-Захід», що відбувся у польському Кракові. З 2014 року ми активно намагаємося їздити на закордонні фестивалі. Вже двічі були на фестивалях в Румунії, це «Яси місто» та «Алба Юлія», двічі були на фестивалях в Литві, одного разу в невеличкому місті Рокішкіс. Ось останній раз ми були в Кракові і плануємо влітку поїхати в Черногорію. Сьогодні постійний склад трупи складають 17 акторів. Серед них Дмитро Прислідський, Марія Рижикова та Руслан Юшкевич. Я за освітою, навпаки, все, що відрізняється від актерського і гуманітарного напрямку. Я конструктор радіоапаратури,
до чого зовсім не маю ніякого хиста і цього не люблю. І економіст – це теж дає мені деякі гроші для того, щоб можна було вижити. Але натхнення, щастя жити і впевненість у житті мені надає творчість. Саме театр, література, пісні і все, що навколо цього. Це вже частинка є життя. І коли ти її покидаєш, то воно все ж таки це незаповненість залишається. Все одно, як мінімум, навіть у нас є актори, які давно вже покинули театр, бо в них не виходить приходити, тому що там за своїм особистим якимось там моментами чи нюансами, але вони регулярно, періодами приходять, навіть пишуть, що ви нам не пишете, коли ви там виступаєте. Вони приходять, нас підтримують вже в якості глядачів. 27 травня Аматорський театр «Дзеркало» візьме участь у фестивалі «Театральна весна», що відбудеться у Кременчуці. Ольга Нісм'янова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Рекордний за кількістю учасників флешмоб хочуть влаштувати до Дня вишиванки у Хмельницькому. На стадіоні політехнічного коледжу, що на вулиці Зарічанській, близько 1500 осіб стануть у форму тризуба. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької міської ради. Участь у ньому візьмуть студенти коледжу і хмельницьких шкіл номер 25 та номер 30. Для фіксації кількості учасників флешмобу запросять експерта Національного реєстру рекордів України. Як поводитися при зустрічі з безпритульними собаками навчали сьогодні учнів Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 7. Такий урок у цьому навчальному закладі провели вперше. Лектором був суддя з робочої якості Кінологічного союзу України Валерій Трембач. У собаки нету ні мотивованого поведіння, тобто... У собаки немає немотивованої поведінки. Без причини вона не вкусить, не кинеться на людину. Боятись безпритульних собак не потрібно. Тобто тікати від них, кричати або провокувати. Не потрібно зачіпати собак, коли вони їдять. Це основне правило поводження з собаками. Потрібно розуміти, що той факт, що в зграї собаки будуть більш впевненими. Що не потрібно робити? Однозначно не повертатись до них спиною. За можливістю стримувати себе і не кричати. Якщо ми будемо панікувати та жестикулювати, це може ще більше спровокувати атаку. Це ще може більше спровоцирувати атаку. Спортсменки Славутського району та Хмельницького представлять область на змаганнях Кубок надії Федерації футболу України «Майбутні чемпіонки 2018», розповів тренер Славутської дитячо-юнацької спортивної школи Валентин Келюх. Збірну сформували за результатами чемпіонату області з футболу серед дівочих команд. Він 12 травня завершився в Славуті. Всеукраїнський старт відбудеться 17 травня в Тернополі. Фінал запланований на 20 травня у Вишневому Київської області. Чемпіонат області з авіамодельного спорту серед учнівської молоді стартував у Хмельницькому о 10 ранку. 38 учасників із 10 команд змагаються в класі «Кордові моделі», повідомила методист науково-технічного відділу обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Анна Степанчук. Відбуваються перегони моделей літаків на кордодромі біля Палацу творчості дітей та юнацтва. Керівник авіамодельного гуртка Палацу творчості Геннадій Соколов розповів, їхня команда складається з 5 авіамоделістів, яким склали конкуренцію у першу чергу кам'янчани, спортсмени з гуртка і Хмельницького району. За польотами кордових моделей літаків спостерігає і наша знімальна група. Репортаж про ці змагання ви побачите в наших сьогоднішніх випусках новин. На цьому ми завершимо випуск. Гарного вам дня!